Телеканал КРТ представляє. Чем жестче ограничения на въезд их стран, где живут и проживают представители украинской власти, тем страшнее украинской власти в собственной стране. И тем жестче карантин. Я думаю, ви це саме хотіли нам про це зараз розповісти. Розкривайте, будь ласка, тему. Дивіться. Річ в тім, що раніше вони могли втекти на лікування, на проживання, куди завгодно, до себе додому. Вони живуть не в Україні. Тут вони просто заробляють, заробляють на нас. Тепер, коли кордони закриті, і вони змушені лишатись тут, в своїх усадьбах, гасієндах, сидіти собі, знаєте, в них є там галявинки, ліси, прибережні зони, річки, моря, в них все, що хочеш є. Тільки ми сидимо в маленьких квартирах, розумієте, і боїмося вийти з хати. І вони нам розказують про те, що ми маємо сидіти на карантині. Да, в них є подушка безпеки, вони 200 років можуть прожити, не виходячи з хати, бо в них є власний ліс, точніше наш ліс, який вони віджали. В них є свої галявинки, в них є свої там річки. Єдине, чого вони бояться, що їхні служниці, їхні водії, ті, хто займаються з їхніми дітьми, вони ж прості люди, вони ходять по магазинам, вони ходять по вулицям. Вони дуже бояться, що через те, що ми будемо ходити по вулицям, заразяться їхні водії, їхні там ці прибиральниці і так далі. І тим самим заразять їх на своїх гасієндах. Тому вони вирішили всю червень в нашому ліце позакривати по хатам для того, щоб себе убезпечити. От, власне, що відбувається. В незаконний, в неконституційний спосіб. Але які можуть бути наслідки? От я хотів би зараз звернути увагу на те, що мер Запоріжжя, наприклад, він порадився зі своїми юристами і вирішив, що сьогодні, 6 квітня, він запустить весь громадський транспорт, не дивлячись на те, що Міністерство охорони здоров'я радило цього не робити. Ви правильно сказали, це дзвіночок. Ви правильно сказали, радило. Міністерство охорони здоров'я в даному випадку може тільки радити. Тому що в нас є конституція, і в нас є центральна влада, і місцеве самоврядування. Воно, до речі, там всі там багато норм, які там видає Кабінет міністрів, носять рекомендаційний характер для органів місцевого самоврядування. Відтак, місцеве самоврядування може самостійно встановлювати, якщо вони не хочуть допустити монополію торгівців оцих оптовиків в супермаркетах там, і торгових центрах, і хочуть дати можливість власним мешканцям, членам громади, право на конкурентну продукцію, тобто вийти на ринки, де вони мають меншу загрозу заразитися, аніж в закритих супермаркетах, вони можуть відкривати ринки. До речі, хочу нагадати, що в Німеччині не заборонено ходити по паркам, особливо родинами. Навпаки, це привітствується, тому що здоровий спосіб життя та вітамін D3, який вони отримують на сонці, це плюс для здоров'я громадян. Єдине, що забороняється, ходити просто великими компаніями, не сім'ями. І то не забороняється, а поліція роз'яснює, чому цього не треба робити, і сприяє тому, щоб люди не збирались докупи. Тобто це не репресія, а пояснення і стимулювання того, щоб громадяни ходили на свіже повітря, в парки, але родинами. Те саме відбувається в Британії. Навпаки, в Британії дозволяють і заохочують людей ходити в парки, на прогулянки, на свіже повітря родинами, дотримуючись при цьому якихось засобів власної безпеки, тобто відстань, дистанцію, щоб тримали, щоб, якщо спілкуються, маски мали. І тут поліція веде роз'яснювальну роботу, а не виписує по 17 тисяч гривень штрафи. От, тому я ще раз кажу, що в даному випадку в нас просто місцеве самоврядування повинно зрозуміти власну суб'єктність. Ну, от хотілося б звернути увагу, ви сказали зараз 17 тисяч гривень. Тобто, ну, якщо дійсно цей репресивний апарат запрацює і будуть знімати з нас 17 тисяч гривень. Звідки взялася така сума? Просто я хотів би нагадати, що, в принципі, на даний момент Україна – це сама бідна країна Європи. Ну, рахується. На жаль, так сталося от за останні 6 років. Звідки така сума – 17 тисяч гривень? Я впевнений, що не так багато людей будуть навіть здатні сплатити такі гроші. Ну, дивіться, давайте візьмемо буквально вчорашній чи позавчорашній випадок, який стався в Чернівцях. Там, де кримінальний авторитет, його розстріляли, а потім вся його бригада під дулом вкинула його в лікарню, а потім вийшли з машини, оцепили лікарню і так далі. Ви думаєте, поліція склала на них протоколи за те, що вони без масок з автоматами там стояли? Ні? Ні. Наша поліція Авакова вміє тільки складати протоколи на бабушек,
на тих, хто на велосипедах здоровий спосіб життя веде, на спортсменів і на тих, хто гуляє по паркам. Оце правда життя. Звідки взяли? Зі стелі взяли. Напевно, в них там один обід 17 тисяч, і вони подумали, що вартість одного обіду для них. Ну, і це буде для громадян України невеличкою сумою. От, тому що абсолютно неспівмірні штрафи. Наприклад, водіння п'яним за кермом, штраф, здається, 10 тисяч, якщо я не помиляюся. А в нас тут за неправомірну вимогу штраф 17 тисяч. Більше того, сьогодні я прочитав ще дуже цікавий вислів заступника міністра, посадової особи, заступника міністра Антона Геращенко. Сьогодні група осіб намагалася скористатися 33-ю статтею Конституції правом вільно пересуватися територією України і пройти на гідропарк. Їх зупинила поліція. Вони розказали дуже чемно поліції про незаконність їх дій, мотивуючи це 60-ю статтею Конституції. Тих, хто, ну, головних, скажімо так, затримали, здійснили адміністративне затримання. Будемо слідкувати, до речі, за тим, наскільки буде порушено купу прав при цьому і наскільки буде адекватно складений протокол про адмінзатримання. Так от, двох осіб взяли і після цього, пише Антон Геращенко, повідомляє, що ці особи заплатять 17 тисяч гривень штрафу. Хочеться нагадати заступнику міністра Антону, посадовій особі, що заплатять вони чи не заплатять, вирішує не заступник міністра Авакова, а вирішує суд. І більше того, слова, подібні слова публічні посадової особи заступника міністра свідчать лише про те, що в нас начебто немає незалежного правосуддя, оскільки вже заступник міністра вирішив, що хтось щось заплатить ще до винесення рішення суду. Це для того, щоб потім звернулися ці громадяни в Європейський суд з прав людини про те, що в нас немає незалежного правосуддя і права на справедливий суд. Говорю це для того, щоб ви зрозуміли, що на сьогоднішній день посадові особи займаються виключно залякуванням, розуміючи неправомірність своїх дій і невідповідність Конституції і законам тих речей, які вони сьогодні ухвалюють і якими нас залякують.